Єврейська община Чернігова вже в 11-те зібралася на фестивалі імені Шолома Лейхема, який цьогоріч урочисто відкривали виставкою «Арон Ржезніков. Живописи графіка» в обласному художньому музеї. В експозиції представлено більше 30 робіт з приватної колекції та музейних фондів. Сьогодні в цій експозиції представлені роботи Арона Ржезнікова, які він робив в Краматорську. Краматорськ зараз це Донбас, в общем, це ті території. І я думаю, що це теж дуже знаменательно. Може бути, ми таким образом підтримуємо, да, себе, наше государство. Такою акцією. Музейна зала на силу вмістила всіх бажаючих поглянути на унікальні роботи відомого чернігівця. Він народився у 1898 році, навчався у кращих тогочасних митців, багато творив, а помер на фронті у 1943-му. Серед багатьох гостей ми зустріли й племінницю талановитого художника. Вона розповіла, що була ще зовсім маленькою, коли загинув її дядько, а нащадків він так і не залишив. Нет, у нього дітей, він, сказали, тут там жена, і його сонні жена портрет. Він не встиг жениться. Він настільки був увлечений роботою, що він так і залишився один. Да і в Москві у нього жилья не було. Уже перед самою війною йому мастерську дали. Так він там і трудився, і там і жив. Довгий час роботи Арона Ржезнікова зберігалися у сестри художника, і лише з часом вона передала їх до фондів музею. Вони всі тут, вони у нас вдома були, а потім мама віддала їх в музей. Вона їздила в Москву, привезла їх всі оттуда. У нього там мастерська була, і всі там картини залишились в мастерській, і його друзі-художники написали, щоб приїхали, забрали їх. Вони у нас вдома були довго, а потім в музей. Мама навіть якісь картини продала. Виставка надихає відчувати життя у всіх його проявах, діляться враженнями відвідувачі. Арон – молодий мальчик, такий зовсім для мене, він, звісно, мальчик. Дуже жалко, що він дуже рано ушов із життя, скільки б він ще мог творити. Прекрасний його автопортрет, прекрасні ці спортсмени, ну, взагалі пейзажі, узнаваємі. Фестиваль єврейської культури – це завжди неймовірний колорит, незабутні враження та яскраві емоції. Ми і співпрацюємо, і будемо співпрацювати з єврейською громадою, тому що вона без перебільшення одна із найвпливовіших і в нашому місті. І думаю, що цей фестиваль буде мати велике продовження взагалі в майбутньому. В рамках фестивальної програми 2 квітня планується концерт та перегляд фільму у кінокультурному центрі міста. А 6 квітня буде проходити традиційний міжнародний науковий семінар.